У НАСА заявили, що в п'ятницю, 12 серпня, до Землі наблизиться потенційно небезпечний величезний астероїд. Він летить зі швидкістю, що перевищує швидкість звуку у 27 разів. Діаметр астероїда коливається в діапазоні між 13 та 28 метрами. Це можна порівняти із розміром дорослого синього кита. Вчені вважають, що даний космічний об'єкт повинен пролетіти повз Землю на відстані 4 300 000 метрів, тобто досить близько. У космосі може трапитися будь-яка непередбачена подія, яка змінить орбіту такого небезпечного астероїда. На траєкторію його прильоту можуть вплинути як тяжіння Землі, так і зіткнення з іншими небесними тілами. Але було б добре погодитися, аби він впав десь на Росії.